Світлана Коляда. Омелюхи. Лютує січневий мороз. Сьогодні так холодно, що маленькі школярі не пішли до школи. Орися теж удома. Не дійти в дитсадок через мороз. Вона в двір крізь шибку дивиться. Бабуся в хліві порається. Нудно Орисі самій. Он там на дворі горобина червоними кетягами палає. Аж ось налетіла зграйка омелюхів. Усю горобину вкрила. Гарні птахи. Груди в них рожеві, голівки чубатенькі. Посвистують омелюхи, ягодами ласують. Орися в долоньки плеще, до птахів озивається. От коли б вони прилетіли до неї. Та пташки на неї й уваги не звертають. Все їдять та їдять, наїдаються. Дивиться Орися, а вони мляві стають. Свистіти перестали. Раптом почали падати. Один, другий, третій. Усі попадали. Який догори лапками, який на бочок. Ой, лишенько, стривожилася Орися. У вікно стукає, бабусю кличе. Прийшла вона і заспокоює Орисю. Все буде гаразд, говорить. Я їм допоможу, а ти спати лягай, бо вже темніє. Спить Орися, омелюхи їй сняться. Свою пташину мову посвистом ведуть. Надто вже близько до дівчинки підлітають. Неначе гуляти кличуть. Орися до них руки простягає. І прокинулась. Повна світлиця омелюхів. На кімнатному лимонному дереві сидять. Очам своїм дівчинка не вірить. А посеред світлиці порожній кошик. Що за дива? Дві пташки на підвіконні сидять, дзьобами у шибку стукають. Підвелася Орися з ліжка, на підлогу стала, а омелюхи всі до вікон. З деревця спурхнули сполохано, об шибки стурбовано б'ються. Орися знов до ліжка, затихла, тільки очі з-під ковдри визирають. Набралася терпіння, чекає. Сидять вони біля шибок, понадималися і не співають. Вирішила Орися випустити омелюхів. Заговорила дзвінким голосочком. «Не лякайтесь, я вас випущу!» Але вони знову схвилювалися. Відкрила Орися квартирку. Сама в куточку ліжка притихла. «Омелюхи в квартирку! Один за одним!» Один за одним. Фурр, фурр, полетіли. Війшла бабуся, все пояснила. Мерзлих ягід наковталися омелюхи. Дуже охололи їхні тільця. Від того птахи й попадали. Могли б і загинути. Але вона внесла їх у кошик до кімнати. Поки Орися спала, омелюхи відігрілися. «А ти, Орисенько, добре зробила. Пташки сумували б за лісом. А на горобину вони ще прилетять. Та й морози великі тримаються в нас недовго». Кінець. Якщо вам сподобалась історія, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!